На кортах муніципального спортивного клубу «Тенісна академія» стартував чемпіонат міста Суми з тенісу. Змагаються у турнірі діти у трьох вікових категоріях. Уперше проводиться чемпіонат міста Суми серед дітей. Вікові категорії до 10, до 12, до 14 років хлопці та дівчата. 5 спортсменів протягом 2 днів розіграють 6 комплектів нагород у своїх вікових групах, а також у парах та у міксті. Завершиться турнір завтра, 27 серпня.